Уже освятили престол свято Успенського храму. Зараз відбувається перша божественна літургія. Її відправили 36 священиків із трьома владиками Православної церкви України. На освяченні церкви були присутні більше 300 парафіян, розповів настоятель храму Іван Борис. Сьогодні був чин освячення храму, відбувся опісля божественна літургія. Храм, який сьогодні вперше вдихнув духовне повітря після відбудови, після пожежі. Церква була дубова і такий сильний вогонь, що камінь, який з неї залишився, він був нібито зовні цілий, але він вже перепалений був. Ми розібрали фундамент по інших контурах. Згалили. Проєкт нам подарував виходить з нашого села отець Віктор Квас, він в Києві служить. Сільський голова Снігурівки Аркадій Сеник пригадує, поки відбудовували храм, люди молилися в церкві для тимчасового служіння, яку збудували за кошти громади. Спочатку капличку побудували, а потім будували церкву. Ну, от капличка напротив, як ви бачите, теж дуже хороша. І там от ми проводимо, священик проводить богослужіння. Ну, а на сьогодні таке свято, ми відкриваємо новий храм, який дуже гарний. Значить, долучилися всі люди, долучилися все населення, долучилися всі навколишні села. Ми допомогли з матеріалами забезпечити церкву. І блоки, і цеглу ми розібрали недобудований дитячий садок, який вже не функціонував, і який практично було заморожене будівництво. Ми зробили всі документи, все для того, аби церква була забезпечена будівельними матеріалами. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.